Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви дивитесь це відео перший раз, то хотів би вам повідомити, що на будь-якому відео, яке ви відкриєте, ви зможете в коментарях прочитати також дуже багато інформації. Чому так відбувається? Тому що більшість користувачів інтернету чують, напевно, мої слова і погоджуються з тим, що я говорю. І я всіх прошу писати в коментарях реальну ситуацію, в яку вони потрапляли, і вони це роблять, і цим допомагають іншим людям, які дивляться мої відео. Для того, друзі, щоб таких було людей більше, які ділилися своїм життєвим досвідом, потрібно більше залишати коментарів під моїми відео. І тоді YouTube буде рекомендувати це відео, і більше людей зможе не потрапляти в халепи, як ви, напевно, знаєте, що дуже багато українців потрапляють на шахраїв. Тому, друзі, якщо ви додивились це відео до кінця, не забудьте написати свій коментар. Також, друзі, ви можете написати тему, яку б ви хотіли побачити до наступного відео. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимось до наступного відео.